Обіцяли вам на початку нашого проекту, що будемо мати нагоду розпитати у народної депутатки про ситуацію, яка була в парламенті цього тижня, ну і зрештою про старт 7-ї сесії 9-го скликання Верховної Ради. Над якими питаннями працюватимуть під куполом? Про це не тільки. У студії 12-го каналу з Іриною Констанкевич, вона народний депутат України. Мої вітання вам, пані Ірино. Вітаю вас, пані Ірино, і вітаю глядачів. Ви знаєте, от дійсно спостерігали ми якраз за стартом цієї 7-ї сесії, за виступом президента, якого ми бачили от щойно. Які ваші враження від того, що було сказано президентом, від ситуації, яка зараз насторожує кожного, оскільки, знаєте, тут і готуватися до війни ніби потрібно, і боятися теж потрібно. Які от ваші відчуття, перестороги, ну і зрештою ви від перших уст, від гаранта, головнокомандувача чули про все? Ну, дивіться, хочу сказати, що треба чітко відмежувати емоції і про цю ситуацію, і про небезпеки, і виклики, які стоять перед Україною, говорити із чітким таким розумінням того, що нам треба бути готовим до будь-яких сценаріїв. І, власне, зі слів президента ми почули те, що Україна готується і готова до будь-яких сценаріїв. Більшу конкретику ми отримали як інформацію з вуст міністра оборони пана Резнікова. І він розповів нам усі сценарії для мирного часу, власне, в тому сенсі надав ту інформацію, яку можна було б оприлюднювати навіть в парламенті, тому що це було відкрите засідання. Більш детально і, скажімо, з конкретикою це можна обговорювати на закритих засіданнях, тому що це інформація з певною такою доступом до секретної інформації. Отже, було проговорено мирний час і особливий час, тому є розуміння. І я би хотіла наголосити у вашому ефірі, що треба розуміти, що нам потрібно зробити свою домашню роботу, і ніхто в Україні не зацікавлений у війні, і на усіх рівнях – дипломатичному, політичному, економічному – робиться все для того, щоб уникнути цієї війни, але разом з тим потрібна робота кожного і на своєму місці. Тому працюємо і кожен робить свою роботу. Ну, знаєте, запам'яталося якраз після виступу президента і той момент, коли парламентарі, от, зокрема, представники партії «За майбутнє» вийшли з прапорами. Ми чуємо зараз, скільки нам допомоги країни НАТО дають, скільки об'єдналися країн навколо допомоги Україні. Ось зараз ми глядачам покажемо цей уривок, де якраз виступав один із, знову ж таки, депутатів від Волині і тримав прапор, і знову ж таки дякував усім, хто сьогодні допомагає зброєю. Дивимося і коментуємо, не перемикайте. Хочемо щиро подякувати кожній країні, яка в тяжкий час для нашої держави не залишилася осторонь, а головне, допомагає нашій державі зброєю для того, аби окупант знав, ми будемо зустрічати його в кожному селі, в кожному районі і в кожному місті. Кожна країна, яка сьогодні протягує руку допомоги, це наші браття і сестри. Щиро дякуємо вам. Коментую, що це була акція з ініціативи справді волинського народного депутата Ігоря Володимировича Гузя. І йому вдалося об'єднати навколо цієї ідеї, що ми повинні публічно подякувати нашим союзникам, партнерам, дружнім країнам. Як ви бачите, об'єдналися народні депутати з багатьох груп, фракцій. Там є і «Слуги народу», пан Олександр Олексійович Січук виступав, долучилися «Голос», долучилися ЄС. Тобто всі свідомі того, яку велику міжнародну підтримку ми маємо. Я хочу наголосити, що практично від 2014 року такої міжнародної підтримки ми не мали жодного року і жодного разу. Це позитивно. Звичайно, якщо говорити, чи цього достатньо на нинішньому етапі, ми зразу кажемо, що ні. Далі, часто густо записують виборці, а чи не розчарували наші міжнародні партнери? Я б розділила це, знаєте, на дві частини. Нам треба справді дякувати тим, хто допомагає, але поруч з тим ми продовжуємо роботу щодо переконання інших країн,
країн, які десь обрали позицію нейтралітету, і доносимо їм правду, чому Україна потребує на нинішньому етапі цієї допомоги. І щоразу я повертаюся до Будапештського меморандуму, який Україна підписала, відмовившись від ядерного арсеналу, і там чітко прописано, яку підтримку вона у випадку потенційної небезпеки мала би отримувати. Так ось, Україна свого слова дотрималася. Натомість інші країни, підписанти Будапештського меморандуму, проігнорували пункти цього документу. І наразі от ті, що запропоновані формати, і це тристороння контактна група у Мінську, і нормандський формат, ми бачимо, що це лише такі перехідні форми дипломатично-політичної роботи. Але насправді, на моє переконання, основою цього процесу, цієї роботи, мав би бути Будапештський меморандум. Ви знаєте, ще от мушу запитати про те, ми досліджували, як на випадок війни там мають поводити себе люди, системи оповіщення перевіряли в нашому місті, а депутатам дали роз'яснення. Руслан Стефанчук вже нібито розповідав, що навіть без мобільного зв'язку, як спікер парламенту, то він мусив якийсь інструктаж провести парламентарям. Якось готуються депутати до того, що прийдеться, можливо, переходити не тільки на ось спілкування в Раді? Ну, було б добре, якби він не тільки це для ЗМІ розповів про інструкції. Бо це чули саме в ЗМІ його виступ. Так, я це теж від журналістів почула. Насправді, депутати не мають жодної інформації, ми не отримували жодних інструкцій, ми не підписували документів про це. Це свідчить, очевидно, про те, що небезпека є, але вона не такого градуса, не такої міри критичності, як десь вона розганялася інформаційно, і тому ще дякувати Богу і дякувати, знову ж таки, дипломатично-політичній роботі, що такої потреби немає наразі. Але, ви знаєте, потребу в розміщення батальйонів тероборони бачить сьогодні вся держава, так? І ось ми знаємо, що їх є 4 на території області, 23-й виборчий округ, і, знову ж таки, Камінь-Каширський район, як децентралізаційно вже сформований район нашого краю, має тероборону в селі Хоташів Камінь-Каширського району. Ви були там, я впевнена, 100% спілкувалися з виборцями, і навіть приблизно орієнтуєтеся, скільки до кордону з Білоруссю, що це за село, що це за адмінбудівлі, яка там дорога і решта. Як ви дивитеся на співпрацю з громадами тероборони? Чи йдуть вони, можливо, до вас з якимись проханнями допомогти матеріально? Як ви бачите це? Ну, насправді хочу сказати, що справді тероборона – це зараз такий важливий напрямок нашої оборонної системи. І тут не лише ми покладаємося на армію, яка має багато роботи. І зараз виділений великий бюджет на 22-й рік для того, щоб і оснастити краще нашу армію і збільшити зарплатню. От вже указ, ви бачили, президентом підписаний про зростання зарплатні. Але разом з тим ще є один такий важливий напрямок, на якому ви наголошуєте, це тероборона. Це нове. І, власне, є такий, я б сказала, схематичний план роботи для тероборони. І передбачається, що це така колаборація держави, області і територіальної громади. Територіальна оборона. Йдеться про те, що захист певних територій, тобто території, де знаходиться громада. Тому розуміється, що громада має включитися у цю роботу і включитися в різний спосіб. І тут ми якраз от маємо чітко визначити алгоритм дій, що мають робити на місцях. В законі чітко це прописано, я знаю, що є підзаконні акти, міністр оборони про це поінформував. В бюджеті передбачені кошти на тероборону, це 2,7 мільярда гривень. Це немалі кошти, я хочу сказати. Єдине, що, власне, вони не перерозподілені і, так би мовити, запуск їх в життя ще не відбувся, а
але ми наполягали, і от якраз ми планували у вівторок і просили, щоб голова Верховної Ради це питання обов'язково включив у порядок денний. Чомусь монобільшість цього не зробила. У мене немає відповіді на це питання, чому не було включене. Наша депутатська група «За майбутнє» готова була голосувати, щоб ці кошти вже негайно йшли на місця. Дивно, до речі, так. Така ситуація. Загострення водночас фінансування армії. А кошти не йдуть. Так, теж можу на цьому наголосити. Друга обставина. Я проконсультувалася і маю теж певне розуміння алгоритму дій щодо розгортання тероборони, яке, власне, здійснюється головами РДА. Тобто область, район і громада. Тому для того, щоб скоординувати наші дії, ми на понеділок запланували таку спільну нараду за участю. От після вихідних одразу так, стартує нараду. Так, командира бригади обласної, далі керівники двох батальйонів районних, Луцького і Камінь-Каширського, за участі двох голів РДА. Луцького і Камінь-Каширського, голови наших громад, це 923 округу, голова обласної ради Недопад Григорій Вікторович, оскільки він є відповідальним від обласної ради за цей напрямок роботи. І ми усі спільно маємо обговорити, що ми робимо, як ми робимо, які є проблеми. Я вже бачу, крім того, що ви наголосили фінансовий блок питань, тому що тут співучасть, колаборація. І ми будемо наполягати, що аби чим швидше ці кошти пішли, але разом з тим мають бути і долучені бюджети місцевих громад. Далі питання матеріально-технічного забезпечення. І отут якраз очевидно, що участь громад полягає не в фінансовому ресурсі, а більше матеріально-технічному. Тобто приміщення, опалення цих приміщень, можливо, якась оргтехніка. Якась інфраструктура, ну, умовно, так, доїхати. Так, туди, правда? І якщо говорити про Хотищів, то я неодноразово була у цьому населеному пункті. Чим керувалися, коли районна адміністрація обирала саме цей населений пункт осередком для теробороди, мені невідомо, тому що це приймалося в області, очевидно. Видно, чи в районі, ну, знову ж таки, з дорогами там не все добре, це я вам відразу кажу, тому що Камінь-Каширщина – це практично на 70% місцеві дороги розбиті. Ну, от поки вони підмерзлі, то там ще можна їх здати. Як тільки вони все почне розставати, то там можна з машиною і вгрузнути. Тому мені складно уявити, як це буде на рівні такому інфраструктурному забезпеченню. От якраз в понеділок ми послухаємо усіх, і тоді ми почуємо проблематику і будемо з нею спільно працювати. Я вважаю, що на цьому часі нам треба усім скоординуватися, спільно напрацювати рішення, потреби, які у нас є, і я готова їх повністю підтримувати, шукати додаткові ресурси, які потрібно, аби, власне, наші північні кордони, от я маю на увазі ті, що межують із Білоруссю, так, ті, що межують з Білоруссю, щоб були, я не скажу, щоб вони були 100% захищені. Вони не, це практично нереалістично, і я не хочу лякати наших глядачів, але справа в тому, що це проблема не цього нинішнього року, не 22-го року. В попередні роки ніхто нічого не робив. І от, ви знаєте, відколи я народний депутат і представляю цей Поліський округ, практично з 16-го року я піднімала питання демаркації кордонів, делімітації кордонів. Це ті ветли, про які, мабуть, всі ветли, знають, невір, правда? Так. Ми ж стільки про це говорили. І ще за попередньої влади МЗС нічого не зробила, жодного кроку, не дивлячись на численні звернення, не дивлячись на численні наради, які ми проводили в МЗС. Таке враження, що вони, ну, не бачили ось або не хотіли бачити цієї проблеми. Наразі ми маємо от відкритий кордон понад 200 кілометрів, це тільки
Волинська область. Там частково ж було та, є 100% якісь. Ну, але це не... кордон, але це кордон. Це кордон, і з нашого боку це Волинь, 200 з лишнім кілометрів, десь понад 200 так само це Рівненщина, і загалом от периметр понад 1000 кілометрів. Тому і стовпчиків немає, безперечно, і вони відкриті. Ви знаєте, от просто якраз 15 хвилин нашого ефіру про війну, і не хочеться просто лякати людей от далі цією ситуацією. Є ще інші виклики. Вони стоять у нас на полицях в магазинах. Ви бачите, що щодня робиться із цінами, і я думаю, це людей ще більше лякає, бо треба купити, а люди бачать на гривню дві постійно зростає ціна. Є ідея винести законопроект до обговорення в сесійну залу, який би стосувався зняття оподаткування тих продуктів харчування, які найнеобхідніші. Бо та й на той період, поки ну, до літа дожити, знаєте, щоб люди мали за що і той Великдень відсвяткувати. Наскільки це реально? І що це могло би дати для економіки? Ну, і знову ж таки, для наших, хто сидить за столом, звичайних українських сімей. Ну, справді, я хочу сказати, що проблема здорожчання основних груп продуктів в Україні, вона є однією із чільних. І тут не треба нічого вигадувати, будь ласка, вам поруч супермаркет один, другий, зайдіть, і ми побачимо вартість продуктів на базарі. Куди б ми не заходили, ціни зростають. І тут не лише інфляційні процеси, тут і зростання вартості на енергоносії. І ось саме тому наша депутатська група «За майбутнє» ініціювала і вже зареєструвала законопроект про нульове ПДВ. Простою мовою кажучи, це, власне, скасувати податок доданої вартості. Доданої вартості на усі продукти харчування. Це м'ясо, молоко і молочні продукти, це риба, це борошно і вироби з борошна, олія. І олія, і овочі, і фрукти. Чому? Справа в тому, що, по-перше, якщо взяти, порівняти ну, ціни в Україні на продукти із поруч з Польщею, з іншими країнами Східної Європи, в нас, в Україні, вони значно вищі. А кажуть, на літо буде ще зашквар по цінах. Так. Друга обставина – це те, що Європа, міністри фінансів в грудні зібралися і обговорили ситуацію в економіці і ухвалили таку директиву, якою передбачають оце нульове ПДВ на усі продукти в Євросоюзі, в зоні в Євросоюзі з літа нинішнього року. Про що це свідчить? А, до речі, а Польща вже ухвалила це рішення про нульове ПДВ на продукти з 1 лютого 2022 року. Це про що? Це йдеться про те, що ті продукти, які вже в Європі дешевші, ніж в Україні, вони подешевшають ще на 20%. Тому що в середньому, от як ми вивчали, то практично у них було ПДВ в межах 20-22%. І відтак, усі продукти українського виробника стануть дорожчими і неконкурентно спроможними із європейськими. І ви уявляєте, що це буде? Це значить, якщо в магазинах у нас раніше на полицях було, скажімо, польський сир там і український сир, і різниця в ціні була ну, в межах 8-11%, то тепер вона стане в межах 30% на третину більше, не на користь. Або навіть 40%. Наших 20 ПДВ, а там же ж мінус так, їхніх 20. Так, уявіть. І не на користь українського виробника. Тобто, вітчизняна продукція здешевшає, український виробник буде не в конкурентно спроможних умовах. І по якості теж. Ну, тут як... Так, і, звичайно, відбудеться імпортозаміщення. Тобто, українського виробника замістить хто? Імпорт. Тому наша депутатська група підготувала цей законопроект, яким передбачається нульове ПДВ на продукти харчування. Це дуже важливо, продукти харчування вітчизняні. Зокрема, і от овочі,
І фрукти, які в нас вирощуються, от ви подивіться на мій округ, до прикладу, це ж там і малина, і ягоди, та все ж Волинська область, а сади, які передбачаються, і горіхи. Тобто це те, що ми у нас, не маючи великої промисловості, не маючи заводів, потужних виробництв, ми можемо компенсувати в аграрному секторі. І Україна якраз перспективна саме в аграрному цьому напрямку, і не тільки вирощуванням, а й переробкою. І от у нас вже є напрацювання, а тут раптом такий дисбаланс, якщо говорити з європейськими цінами. Тому це обов'язково треба приймати, і ми будемо, це ми зареєстрували, і ми будемо переконувати народних депутатів від інших фракцій, груп, уряд в тому, що це єдиний наш порятунок в цей непростий час війни, економічної кризи, коронавірусів всіляких. Паливно-енергетичної кризи. Ще ось одна. Чотири фактори, які категорично нам рекомендують захищати українця і українського виробника. Оце ми і зробили. А дивіться, оця карткова система. Як раптом скажуть, що ні, на противагу цього ми введемо картки на продукти і нагодуємо людей. Ну, ось ця така, знаєте, політика популізму на картках. Так, мені вона не імпонує, і тут можна проаналізувати усі мінуси цієї системи, спираючись на економічні чинники, на гуманітарні чинники, я зараз і соціальні. Я зараз цього не буду робити з огляду на дефіцит часу, але цю карткову систему розкритикували усі, і я вже зараз щось і не дуже чую про це балачки. Ви знаєте, мушу вас запитати, що з зарплатами медиків? Хтось вже вам відзвітувався, що вони є вищі? От, бодай, одна людина сказала, що вона отримала ті 20 тисяч гривень? Ну, скажу відверто, я маю таку інформацію, але не від волинських медиків, тому що з волинськими ми тільки повернулися з Києва, і я ще не комунікувала з нашими. Їм прийшли платіжки, ось так, ось. Так, це була Чернівецька область, і мені сказали про те, що вони отримали зарплатню істотно вищу, ніж очікували. Некоректно було питати, яка саме сума, але вища, ніж 20 тисяч гривень. І це втішає, що старт є, але там є дуже багато питань. Звідки ці гроші прийшли їм, правда? Так. І хто, по-перше, їх звідки раз. По-друге, чи не буде зрівнялівки, наскільки тривалим і постійний цей буде процес. Чи не буде скорочення. Так. Чи він забезпечений і в подальшому фінансовим ресурсом, нормативним ресурсом. Тому, ну, от є питання. З вчителями що у нас? Почався старт року, і вчителі теж чекають оцих істотних збільшень. А там у нас що з закритими статтями їхніх зарплат? Ну, Іро, дивіться, найкраще було б, ми неодноразово з вами говорили, щоб виконався закон про освіту, де чітко виписано. Якому вже скільки років, правда? Ну, з 18-го року вже можна було, але зараз, і як і попередній уряд Гройсмана, і уряд Шмигаля, вони готові говорити тільки про поступове збільшення зарплатні учителям. І, власне, ці поступові доплати здійснюються. От ми мали гостру розмову нещодавно з заступником міністра фінансів, який, ну, тупотів ногами і доводив, що ми і так збільшили на освіту в бюджеті до 7,2% витрати, а вони і затинаючись, тут дистанційне навчання, діти не вчаться, все одно на репетиторах. Тобто у Мінфіна склалося таке, знаєте, упереджене ставлення до освіти, що вони кошти з державного бюджету споживають, а натомість, ну, немає того результату, на який би вони очікували. І це була дуже неприємна розмова, тому що довелося заступнику міністра фінансів пояснювати очевидні речі, що таке освіта, які це капіталовкладення, якою вона є в порівнянні з іншими країнами, ну і багато інших речей.
На сам кінець, цей рік, от хочеться на позитиві його завершити, багатий дуже такими датами визначними, що стосується наших геніїв. Це і Сковорода, це і Стравінський, це і наш, ось тут під боком, Липинський. Що в нас по відзначенню цього року важливого? Ми з Олесею Українко вже трішки навіть так трошки призабули, торік святкували 150-ліття, але дат не менше. Ну, не віться. Справді, от якраз ця постанова про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв на 22-23 рік була ухвалена в грудні, і там є кілька ключових для Волині, для України і світу постатей, які я вважаю, що ми повинні відзначати на належному рівні. І коли я кажу, що відзначати, маю на увазі, що це не обов'язково і не в першу чергу якісь гучні одноразові заходи, а це має бути комплекс, скажімо, таких івентів, які відбуваються впродовж року, для того, щоб ми дали можливість усім українцям усвідомити велич цих людей або подій. І Сковорода, ви сказали, так, це 300 років Григорія Сковороді, і от вже з 7 лютого, якщо я не помиляюся, починається нова така дуже цікава акція, марафон «300 днів до 300-ліття». Тобто щодня буде з'являтися або цитата з творів Сковороди, або якась цікава подія чи локація, пов'язана з іменем унікального філософа, кордоцентриста і людини, яка проголосила, що любов починається з любові. Якщо ти хочеш, щоб тебе любили, ти мусиш сам любити. Отже, якщо ми хочемо, щоб світ був позитивнішим, треба починати з себе. Треба починати з себе і робити добрі справи, розумні справи, бути харизматом і демонструвати ось свій кордоцентризм. А кордоцентризм – це від серця. Кордо – це серце, тобто пропустити через серце. Ось таким завершенням від Ірини Констанкевич маємо ефір на 12-му каналі. Дякую вам за участь, ну і хай все буде гаразд. Дякую вам і всім нашим глядачам бажаю, хай все буде гаразд.